Продовжуємо проходити Dead Space 2. Так. Я тут зберігся, а куди мені далі? Ну, напевно, сюди. Так, починаються лабіринти, блін. Починаються лабіринти. Так, давай. Хілюся, не знаю, чи ще маю хілки. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, King Dragon 21. Ніуя собі озвучка. Ну да. Ніуя, ніуя. Трохи, як то кажуть, оновлення. Зараз знову якісь кошмари будуть, напевно. Трохи оновлення на стрімі. А це як ти так зробив? А є такий спеціальний сервіс. Добре, хоч безплатно. Підключаєш, коли стрім починається, і тоді воно озвучує коментарі. Можна ще навіть зробити, щоб ім'я твоє називало. Тобто, що ти написав. Та, зручно, коли ти особливо... Коли ти граєш, і отака от якась паскуда вибігає, і ти не можеш сконцентруватися. Так, імпульсні заряди. Якась знайома гра. То Dead Space 2. Я колись, по-моєму, її давно проходив і вирішив пройти ще раз. Але я її взагалі не пам'ятаю. Тут, звісно, хорор, обісратись можна так, дай Боже, як то кажуть. Такі бувають скрімери, що просто щось. Бля, я не то витягнув. Я один раз її грав. На, я тебе забив, блін. Рукою забив. Так, де мій пістолет? Ні-ні-ні, давай мені пістолет. Є, хорош. Так, з них має щось давати, щось падає. Кредити, кредити, забираємо. Та я слухаю, я потім... Я тебе, блін. Ой, як красиво. Тупо руками затувчу. Чекай, а чому в мене не цей. О. Во. Та ж пістолет, правильно. Я цей, слухай, я почав грати Dark Souls перший, поняв, що я ту гру не вивезу. Моя нервова система ту гру не вивезе. Просто напросто. Чому? Чому? Та тому, що, коротше, там такий прикол. От є локація, мало того, що там на легкому рівні тяжко. Так цей, ти пройшов ту локацію, сів біля вогня, типу, відновити сили. І під час того, як ти відновлюєш, всі вороги, яких ти переміг, вони відновлюються так само. Тобто вони відреспавнюються.
не матюкайся. І я поняв. У мене, короче, там так горіло, ти собі не уявляєш. Мало того, що хілок немає. Маловато. Так там ще якісь такі, блін, противники просто. Так, тут я так. Та-та-та. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мені подобається озвучка, це того було зробити. Та я побачив цей, зарядка стазіса. Стазіс у мене заряджений. Це що таке труборез, він мені не потрібен. Ясно, тут напевно має бути якась хрінь, раз мене так підготовлюють до зарядки стазіса. Поняв, де воно є? Ой, блин. Так, ладно. А я хотів... Графіка топова. Ну, тут автоматично воно поставило, не знаю, чи... Поки що стягує в мене. Не лагає. От мразь. Треба ще пробувати ламати. Та де ж та синій, блядь? Ой, коротше, хай мене виб'є, бо це я все одно зараз не зламаю. Тут явно зараз якийсь бос буде. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари у полоні вогні, ти мене зачарувала. Йопте, базан. І не хватить мені часу. Не хватить мені часу третій раз ту фігню зламати. Я пробував сюрстами. А теж воно діти. І що, як тобі той сюр стрьомий? Вирвав все, що мав в жилку. Жесть. Що, настільки? Настільки противне? Тухла риба. Я поняв. Так, а що воно від мене хоче? Баночка 1300 коштує. Нормально так 1300. Щоб проригатися. Слава Богу, не я купила. Ну ясно. Маю бігати від кола по колу. Чи я щось не то роблю? А. Це якийсь портал.
Да, хрен. Я щось не... Я провтикав цей. І я не розумію, що мені треба зробити. Щось я нічого не розумію. Та я сам нічого не розумію. На рибалку не ходив. Я не ходив. Бля. Може, щось говорив, і я провтикав. Левітація в цьому. Взагалі без дубля. Я то на закінці водою на ванку 44 метрів. Чи мені треба встигнути всі ці за... Я понял, мені треба щось затримати. Ну, за це. Мені треба сповільнити час, але що я маю зробити з тим сповільненим часом? Я щось, ну, не... оце я не в'їжджаю. На манку коробчиків? Нормально, я тобі скажу. Ага. Знов щось не то, типу. Знов якось... Ага. Зараз. А ось ці сині вогні на стінах округлом? Та ні, та ні. Щось мені треба робити зі стазісом, з цим сповільненням часу, але що? Підказок нема? Та щось немає нічого.
Чесно, я щось не розумію, в чому прикол. Просто. Кажу, я протикав, там говорилося щось. Може зупинити їх ядро, це що посередині дозволи. Та який хрен? А ну якщо я попробую зараз по-інакше. Спочатку я заторможу. Треба було спочатку, так. Ти стріляв по цьому кругу, і там деякі пластини перестали світитись. Блін, а що ти зробив, я пропустив. Так, сяп. Я поняв. Понял. Тут не выйдешь. Только я десь не туда вылез. А не, сюда, по-моему. Є. Стазис зараз заряджаю. Є. Тепер можна рухатись далі. Ага, це напевно треба взагалі ще вище. Зараз буде. Буде фейл буде. Зараз буде фейл, так. Добре стазіс зарядити. О, аптечка. Великий кислородний балон. Ну і на тому дякую. Так, куди мені тут? Щось тут, напевно, треба понажимати. Зона гравітації. Айзек! Что за черт? Они глушат мой сигнал с помощью какого-то мобильного устройства. Кто-нибудь, определите частоту работы глушилки. Наверное, их штурмовик висит рядом с комплексом. И что теперь? Новый план? Нет. Они не знают, где мы, иначе бы уже убили нас. Дерьмо! Сигнал опять падает. Иди по своему локатору, быстрее. Рухаемся дальше. Було б добре. О, нарешті є магазин. Можна продати те, що мені не потрібно.
Так, рюкзак, що в мене є? Ці навіть може продати, закидати в магазин. Продаємо. Так. Плазмова енергія, це для чого? Лазерний магазин для пістолета. Це для снайперки. Це що таке? Контактні міни. Щось в мене... Блін, все, все потрібно. Давай продам текс. А, то в мене плазмовий різак, я поняв. Блін, і все потрібне. Силовий вузол 10 тисяч. Ну, хороша річ. Це що таке? Улучшений детонатор. Якісь нові пушки. Силовий пістолет карателя. Середню аптечку. Стазісна батарея. І добре, і поки що не хочу її купляти. Силовий турборіз. Якісь... Рюкзак повний. Окей. Є, хай буде. Ще би було добре цей засейвитися десь тут. Хто тут був? Починаються приколи тут. Сховали сейф, ти поняв? Як вони сховали сейф? З Днем Незалежності. Чомусь звуку нема, да? Не озвучується на стрімі. Чи озвучувалося? Привіт, привіт. Або я не чув. Знову по вентиляціях. Мені цікаво, я з того, з тої супутника Титан вибився взагалі в тому житті, чи не вибився? Багато тут можна користуватися гвинтівкою. Щось було і щось впало. Ну, і ти кажеш, що впало, то пропало.
О, вилазить же, диви, диви. Це що за хрінь така? То щось нове, я ще з таким не стикався. Ти успокойся. Так, до речі, якщо їх розбивати, то там якісь ніщики має за них давати. За тих щось... За тих щось слимаків нічого не дає. Так, ящики якісь. Стазісна батарея. Кредити, кредити забираємо. Стоп, то я знову в тій церкві? Я думав, я з неї вже вийшов. Ох ти що, ну локація прикольна. Дуже гарно зроблена. Як же ж тут без скріну є? Це я трохи лоханувся. Це я трохи лоханувся. Так, де та паскуда? Втікла. Де той бос? Руками просто заб'ю тебе. А я цього розбив? Б'ється якоюсь хернею кислотною. Руками просто заб'ю тебе. Хелло. Я працюю, все, я думаю, не буде. Не знаю, на що я до тої гвинтівки стільки напираю. Ой-ой-ой, це що там? Давай сюда. Вот падла. На тобі. Так, похожу поки що з цим. Щось ти був багато.
багатообіцяючим монстром, але щось з тобою не вийшло. Так, рухаємось далі. Ну тут, напевно, буде точно бійцівка з тим. Що з тобою твориться, Айзек? Ти питався убити себе? З чого би це? Глюки пішли. Правильно, ігноруй боль, похорони її внутрі. І пусть я згнію, пусть істлею. Викликаємо ліфт. Дина, ти все ще там? Я добрался до верхушки церкви. Ты почти у цели. Я буду ждать тебя у челнока. Чара напала на мене. Ну прикольно зроблено, нічого не скажеш. Так, тут сейв є. Сейвимося. Так. Щоб десь верстак знайти, щоб собі поставити ці покращення всякі. І на костюм, і на зброю можна. Хоча я би на костюм поставив. Так, а що це тут відбувається? Так ти юнітолог. Я должен был догадаться, как я тебе поверил. Не скажу, что у тебя был выбор, Айзек. Стоило сказать про лекарство, как ты сразу ринулся за ним. Походу, чему все это? Нас зрадовали. Почему вы не оставите меня в покое? Ты очень опасен, Айзек. Комитет не отстанет от тебя, они боятся, что ты уничтожишь обелиск. Кстати, ведь это ты его создал. О чем ты вообще говоришь? Мы ведь за этим тебя сюда и привезли. Чтобы делать для нас обелиски. Чтобы начать великое воссоединение во всей галактике. Да вы тут все просто спятили. Отдавай лекарство, и я сваливаю нахуй. О, мы не собирались лечить тебя, Айзек. Цензуры нет. Твоя бесценная головушка нам нужна именно в таком виде. Короче, мы попались. А теперь будьте любезны проводить Айзека к челноку и поместить его в стазис. У меня их 10 штук. Не и еще двое малых подкинули. Чтобы он умер. Костянтин. Так что в сумме 12. Дякую, вже як є. А ти що ж за хрін таке? Я взагалі не зобразив, що треба робити в тому екшені.
нажати, я помню. Там щось треба було нажати. Так, тут треба трохи збавити. Отак от. Готово. Там щось треба було нажати, я не побачив. Якась, я щось не в'їжджаю. Це якийсь бред. Та я щось... Зараз буду пробувати якось пройти ту фігню. А, може треба було на балони ці? Знову якісь... Напевно, в балони треба було стріляти. Церкву попав. Так, треба ще збавити звук, тому що дуже голосно.
дуже голосно. Так, ну зараз секунду. Айзек! Айзек, ты там? Ты меня слышишь? Чего тебе еще, Строс? Все кончено, о, все мои планы унесло космос. Сейчас раз через раз. Нет, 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 не кончено. Пока еще нет. Айзек, Айзек, мы построили эту штуку. Мы можем ее уничтожить. Обелиск, что ли? Строс, ты знаешь, где обелиск? Он в правительственном секторе. Но мы должны идти туда сейчас же. Сейчас, сейчас. Мое время на исходе, как и твое. Строс! Куда тебе понесло? Короче, виявляється, оцей псих Строс, він нормальний чувак, треба було його слухати зразу. А то я слухав всяких, блін. Так, сій. Є сейв, треба засейвитись. Є, добре. Вже хтось виламується, зараз ззаду десь вилізе. Так, двері сюди є. Кредити забираємо. Темно, блін, нічого не видно. Давай перезарядимось. О! Коли грає така дитяча музика, то я вам не до добра. Якісь ритуали. Хто тих свічок тут понаставляв? Айзек, ми наводили ужас після сеансу. Я помню. Вони пообіцяли нас машину, щоб ми повторяли шаги. Я не помню ніяких сеансів. Тебе повезло, що ти помниш. Начнеш вспоминати, он вернеться. Хто повернеться? Хто вернеться? Хто? Давай, удачі тобі в пабу. Посмотрите-ка. Як же ти вирос? Куди ти уходиш? Не йди за ним, його там нет. Удачних каток. Entertainment, всім оставшимся підрозділенням приказую відступити. Щось зачасто сейв, ліпше би, блін, попався цей. Ліпше би попався десь верстак, щоб можна було покращити собі характеристики. Так, великі площі. Так я ж тут був вже. Я знов тут опинився? Та йоб тебе за мною. Здорово. Що, все? Я думав, ти якийсь посерйозніший. Нічого з нього доброго нема, ще того треба розтопити. Я ж налякався, як воно вискочило. Довбана ящірка. Та скільки вас тут буде? Алло. Забираємо. Так, по-моєму, все. Він там
якась кислота чи що? А, то ті малі говнюки. Ті малі говнюки противні. Так, там двері є. І тут щось є. Тут є магазин. Ну, по суті, не дуже потрібний той магазин. Давай йдемо сюди. Тупо на реакції. Якісь кислотні порхавки тут. Повзе, повзе, я вже бачу. Падло. Цього ліпше добити. Від гріха подальше. О, є верстак. Хорош. Є верстак, це супер. Так, здавай, що мені треба. Скільки в мене? Аж 8 вузлів є. Не знаю, що таке повітря, ну але. Так. Давай вийдемо. І щось може покращимо. Стазіс модуль. Час. Енергія. Урон підвищимо. З чого я ще стріляю? Лазерний пістолет. Блін. Це покращимо. Лазерну поки що лишимо. Дамагу більше. Всі зберігаємося. Що я маю вдіяти тут? Ага.
Так, все, тут все закрито. Значить, це, напевно, не сюди мені треба йти. А можливо, навіть туди. Так, ну якщо подача кисню впала, то значить я би мав пройти якось тут, а воно би не мало горіти. По логіці речей. Але воно горить. Питання чому? Треба туди. Взагалі-то вже перекрив. А що далі? Може, тут на третій поверх десь треба? Але ні, писало туди. Давай подивимося, може щось тут є на третьому поверсі ще. Ні, нічого не... Ах, ти хитра ж дуба! Хитра ти дуба. Отказ системы жизнеобеспечения.
тепер треба знайти. Тепер треба батарею знайти. Батарею. Рухайся, нема часу. Следовал шагам. Шаг один. Залезть в темную машину. Стросс, успокойся, он тебе не навредит. Он хочет, чтобы я залез в темную машину, Айзек. Но я не могу. Она там. Она ждет меня. Стросс! О, господи, господи, боже! Стросс, слушай меня. Мы должны двигаться дальше. Ты можешь добраться до поезда? Он идет. Я не могу говорить. This is a test. Так, там хтось долучається. Я вже чую. А ми зберігаємося. Ми зберігаємося. Хтось товкся, я чув. Напевно, знову якийсь бос. Так, шкафчик, по-моєму, можна відкрити. Ой-ой-ой-ой. Це противні паскуди. Це дуже противні паскуди. Показуйтесь, диви. Диви, не хочуть показуватися. Варюки. Тобто я мушу йти, ну давай. Так, я візьму оцю штуку. Що ти там втикаєш, дивись. Ні, це не для таких ворогів. Диви, то він не... Просто невмирущий, слухай.
сразу две падают. Лайно просто собаче. Просто які ж падли. Нормально, я так просів тут, в тій локації. Так, тут, по-моєму, якийсь ніщичок, да? Тут кредити я так забираю. До речі, стазіс можна було юзати, якби я знав, що тут є. Так, забираємо. Лазерний магазин повний. Чого цікаво мені оті батареї? Де вони є? 6-6-25-25-100. Може тут до цього? Ладно. Так, тут ще відкриємо. Так, а що в мене повне настільки, що? 6+6. Так, то є. Треба ламати. Це доволі легко було. Досить легко, точніше. Шаги могут разрушить обелиск. Шаг 1. Залезть в темную машину. Шаг 2. Со всех сторон закручиваются винты. Я не понимаю. О, господи, он вернулся. Блин, пусти. Нет, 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 нет. Якимись загадками з нами тут розмовляють. Нікому не можна довіряти. Тихо, там якась жінка є. Ти що, блін, ящер? Чекайте, я нормальный чувак. Хочешь говорить? Говори оттуда. И не ври, что хочешь помочь. Последний такой помощник пытался меня замочить. Успокойся. С чего мне тебя убивать? Я кура. Правильно. Попробуешь. И ты труп. Нормально, да. Слушай, давай начнем разговор сначала. Я Айзек. Элли. Чего тебе надо, Айзек? Я пытаюсь добраться к транспортному терминалу. Мне нужно в правительственный сектор. А
мы, по-твоему, чем занимаемся? Слушай, я могу помочь. Шансов спастись больше, если держаться вместе. Разве не так? Ага, как же. Сейчас любой лишний человек обуза. Я открою дверь. Ну, не думаю, в такій задниці, ну, поки треба допомагати один одному. Не ходи за мной, окей? Ой, та я... Подожди, подожди! Так, друзі, продовжимо вже наступного разу.